Валерій Чупенко стверджує, зізнання з нього вибивали. Європейський суд з прав людини це підтвердив. Повторний розгляд справи триває вже рік. Адвокат стверджує, за цей час відбулись переломні події. Був допитаний слідчих з особливо важливих справ прокуратури Дніпропетровської області Олексій Поляков. Тобто та людина, яка ще 10 років проводила досудове розслідування, він і досі працює на посаді. Та людина, яка підписувала обвинувальний висновок, він сказав, що не було потреби якісь збирати докази, оскільки Чупенко в усьому сам зізнався. Справа складна, стверджують усі сторони. Кілька епізодів подій 10-річної давнини усі подробиці вивчає колегія суддів. Та їхні зусилля зведені на нівець після того, як одна із суддів пішла у відставку. Тож, за законом, нова колегія розпочне розглядати справу наново. У справі призначалися перевірки щодо неправомірних, за його словами, дій співробітників Апостолівського райвідділу міліції. Наразі така перевірка була призначена. Документи щодо проведення цієї перевірки – я маю інформацію, що надійшли. Учора нова колегія провела перше засідання. Визначені і дати наступних слухань. Слухання справи ведеться у закритому режимі, оскільки один із злочинів – це є зґвалтування. Відповідно до Кримінально-процесуального кодексу України, злочини такої категорії обов'язково розглядаються у закритому режимі. Дана кримінальна справа розглядається в порядку КПК 1960 року, оскільки злочин було скоєно за часів дії того закону. На наступному засіданні адвокат клопотатиме про зміну запобіжного заходу для Валерія Чупенка на підписку про невиїзд. Дар'я Ворона, Артем Мельник. Програма «Місто».